Вітаю вас на каналі оглядів від Оксани Гетьман, і зараз я вам розкажу, що нас чекає в наступному випуску шоу Маска на телеканалі Україна. А чи вам подобається шоу маска? Напишіть у коментарях. Вперше в першому наступному випуску можна буде говорити з масками. Полякова грізно кричатиме, що троянда це хлопчик, ну так показали в анонсі, але насправді вона кричатиме про жабу, яка співатиме чоловічим голосом джаз. Сонце буде говорити про карликів і комети, а також буде співати там, де я, там веселий сміх і так далі. Сом співатиме рок, і навіть Полякова говоритиме про Настю, що вона постійно думає про сома, а Чепота про це знає. Також показали нібито в номінації дракон і жаба, але насправді, мені здається, в номінації все-таки буде сом. Дуже багато про нього говорили. Навіть дідьо кричав: не голосуйте за сома. Мені взагалі подобається одяг журі і одяг Остапчука постійно змінюється. Дівчата дуже красиво одягнені, підкреслюю собі такі моменти, запам'ятовую. А чи вам подобається шоу маска? Напишіть у коментарях.